на обробку їхніх персональних даних. Про це є в заяві, як написано. Коли ми призначимо субсидію, на підставі двох документів, я б хотіла звернути ще увагу всіх, що держава в даному випадку довіряє громадянам. Вона бере доходи за декларовані декларації і розраховує розмір субсидій. Субсидія призначається на протязі 10 днів з дня подачі заяви. Якщо якісь там є недоліки в заяві, то це місяць є для того, щоб виправити недоліки і призначити субсидію. Потім, після того, як субсидія призначена, ми на протязі 2 місяців перевіряємо дані, які вказані в декларації. Тому ми користуємося персональними даними. Також хотіла б звернути увагу на те, що в декларації обов'язково треба пам'ятати про те, знову ж таки, довірені, да, за ті доходи, які людина задекларувала. Якщо людина повідомила неправдиві доходи, про неправдиву інформацію про свої доходи, то це в таких випадках, як, наприклад, я декларую розмір пенсії. Да? Мені робилися перерахунки, мені там індексація якась виплачувалася. З моєю пенсією відбувалося щось на протязі року, і вона кожного місяця не була однаковою. Вона в якісь періоди була різною. Я про це можу не пам'ятати. То в даному випадку дозволяється виправити ці дані і призначити, субсидія не припиняється її виплата. Але якщо людина забула якийсь дохід свій, наприклад, земельний пай там, або якісь інші доходи, в даному випадку субсидія припиняється її виплата і людина повертає виплачені кошти в подвійному розмірі. Про це теж треба пам'ятати. Також дуже б хотілося